Зізнаємось, підготувати це інтерв'ю було дуже непросто. Ми витратили чимало часу на підготовку, аби розмова вдалася. Спершу ми знайшли номер телефону жінки, яка продає любов за гроші. Далі почали домовлятися про зустріч, ніби як звичайні клієнти. Алло, алло, та, коротше, давай на 5 годину, виходить. А, ну, а що, є щось там вільне? Так, є, я попередньо, типу, забронював. На 5 вже бути там, так? Так, я думаю, так. Добренько, добре, то я тоді буду там на 5. Давай. Давай, до зустрічі. В призначений час і в призначеному місці ми зустрілись з жінкою. Ми не були впевнені до кінця, що вона взагалі прийде. Коли зустріч відбулася, журналіст розповів їй, що насправді він хоче. Умовити її поговорити було непросто. Ми до кінця не знали, чим все може закінчитися, чи вона погодиться, чи просто відмовиться і піде геть, чи очі журналіста заливіть з перцевого балончика. Не виключали й той варіант, що в будь-який момент до неї підійде підмога. І тоді нічого хорошого для нас точно не буде. Я тобі гарантую абсолютну конфіденційність просто півгодини розмови, без зйомок. Просто, аби я з тобою поспілкувався. Сядемо в кафе, я можемо замовити щось поїсти, я все це оплачу. Гроші в мене є, можу тобі показати, що в мене є при собі навічка, і я тобі просто дам ці гроші. Все. Я в шоці. Я знаю. Однак через хвилин 20 нам все ж вдалося умовити її на розмову. Ми не покажемо її обличчя, і ви не почуєте її справжнього голосу. Ось що з цього вийшло. Як сталося взагалі, що ви почали там займатися? Так, це ставило життя, бо на дитина хворіє часто, бо дитина інвалід. І так, що продавала в магазинах і на ринку, скрізь була. Мама ще хворіла часто. Тож мама ще так, а мало треба було більше витягати. Так і вийшло. Так і вийшло. Потім казати, що живі гроші тут. Що в місяць на роботі 5 тисяч, а тут я не потягну квартира. 3 тисячі, ну там казати, що розумаєте. Так, з комуналкою мені на місяць виходить 5-6 тисяч таки за кавою. Це колосально. Що хату я простеньку знімаю, ну, одну кімнатку квартиру. Це 3 тисячі, ну і там комунальні займається за мою шудору. А ви живете, можливо, з чоловіком чи. З чоловіком. А чоловік знає, чому займається? Знає. І як він до цього відноситься? Це є суто робота. Ну, тобто він це робота і робота, тобто? Робота пішла, зробила гроші, прийшла так на роботу. Ця діяльність, вона ваш основний вид заробітку? Ну, зараз на даний час так. А так ви десь працювали? Чи робота так закинула, тому що в мене так не вийшло, що не вийшло на роботі. Ну, тут, як нам казати, виходиш, коли тобі виходить. Наскільки часу і коли і як. Чи скоріше додому йдеш, чи довше стоїш? Графік такий, що як виходить. А як, ну, ви щодня виходите за кожну таку годину? Ну, з 5-6 часом і до 1-ї, і до 12-ї, як коли виходить? Він це по роботі. А, наприклад, як оці морози, ну це ж, ну, дуже важко так вистояти. Ну, знаєш, це нікого не хвилює, мусиш, як треба. Так само, як ідеш на роботу, мороз, хати, мусиш вийти піти. І додому ти саме прийти. Тільки що в теплі там хтось де працює, а тут стоїш. І все. Як взагалі ті, що замовляють, вони ж мають вибір, вийдемо. Ну так, і в нас стоїть троє, четверо, наприклад, у нас багато дівчат немає, ну моїх років, ну там, є 10 років молодше. Ну він кого вибрав, сіла, договорилась. Кажеш, стоюся, договорюється, тоді, ну, всяке буває, ну, але в межах тобі дійде. І сідаєш, і їдеш. Якщо влаштовує, смотри, яка людина. Ну, то ж з неадекватом не поїдеш, але бувало різне. Не було такого, наприклад, що хтось припав до душі, наприклад? Стараємося не влікатися таким. Скільки взагалі працює в цій сфері? Писок небагато, 5 років. 5 років. І часто взагалі буває зв'язки з чоловіком на місяць, наприклад. Таким не влікаюся. Ні, таке не сприймаємо, не робимо. І скільки зазвичай клієнтів в місяць? Да, це може бути, і тиждень нічого взагалі не буде. Взагалі, як вийшла, так пішла. Ну, в середньому скільки? А я коли? Часом раз, часом два, три, як. На тиждень? На день. На день? Як коли?
це типу зазвичай беруть на час, чи можна менше, більше? Смотрять, хто хоче, 10-15 хвилин твоя машина. На час їдемо до самого того, так як виходить. Не все можна побачити. Під'їжджає, наче нормальне, а там буває. Різне буває, і тікаємо, і буває, що побої є. Чесно, трапилося таке, що побої? Є. Я дуже часто попадав. Було таке, що і збивають, і забирають все назад. І було, що і під ножом було таке. Коли таке було? Ну, було періоди, що в мене рука є тут. От, права рука, ліва рука, то шрамом є. На хату не їдемо теж, бо була така ситуація на початках, що тікала з другого поверху, злазила по балконах. А контингент зараз це якісь більш місцеві, чи хтось просто приїздив? Часом є проїздом. Як хтось приїжджає по роботі, хтось якось місцеві є багато. Є всяке. В общем, різне. Що по руках, що так. Найбільш середній вік десь за 30? Чи все-таки молоді? Молодше 25 не їдемо. Це точно. Ви не знаю, їдете, хто... просто не беруть? Я не їду. Менше 25, як має, я не їду. Ну, дівчата як дивляться, як це, але я не їду. А там вже по руках дивимося. Там вже нема різниці. Взагалі тесно бувають такі ситуації, що доводиться відбуватися від клієнта. І що робити, наприклад, як вони відмовляють заплатити? Чи ви берете наперед? Наперед? Зразу сідаєш наперед, але я таке щось зразу збираю. Я бачу щось таке більш-менш, що я можу з ним справитись, так питань нема. А яке, що, ну, що не справився ніяк, віддаєш і все. Забирає, ну, примусово, і все. Нічого. Є якісь разні збочинці, які хочуть, ну, не просто звичайно кохання, а щось, ну, необичне? Є різне, попадало. Наприклад? Я згадувати не хочеться говорити. Це зазвичай якісь старші? Ну, чи можливо люди, які вийшли з бізнесу? Такі роки до 45, до 50 є. А не було такого, що клієнти передавали різні хвороби? Тобто вони боїться, що вам передавали? А ні, що з резинкою? З резинки нічого не робиш? Все з резинкою. Але і не факт, нема 100%, що через резинку теж передається. Не на вас, а була, щоб... Я за себе знаю точно, що я здорова на 1000%. Тестується, перевіряється, але я за себе знаю, що зовсім нічого не роблю. Абсолютно. Я знаю, що я здорова навіть, чи ніч у мене взагалі не. Взагалі не. Щось таке підозріло, я не їду, не спілкуюся, не сідаю, бо мені взагалі не треба. У мене діти, я сім'я, я хочу... Дуже переживаю за них, за все. Чи задумувалися, щоб покинути взагалі це все? Ну так, зараз виробляти документи, хочу за границю їхати на роботу. Десь березень, квітень, то прийдеться. Краще десь так робити, чи якось, знаєш, спокійніше, мабуть, можна лишити вже так. А ваша дитина, вона знає, чи не знає? Ні, у мене ніхто не знає. Багато чого до відео не потрапило з етичних міркувань. Жінка розповідала про свою сім'ю та близьких, звідки вона та багато чого іншого. Ми не знаємо, чи все, що вона розповіла, правда, але нам здалося, що вона була щира. Вадим Єпур, Федір Восінський, 20 хвилин Тернопіль.